друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал «Переможемо разом». А нещодавно я писав про смерть у СІЗО одіозної особи Ігоря Мізраха. Подейкують, що вона відбулася за сприяння українських спецслужб, які дахують наркоторгівлю в Україні. Пише Віталій Купрій. Мова йде про компанію «Хімпрому», на яку посилаються громадські активісти як потужного виробника так званої солі амфметаміну. Ігоря Мізрах співпрацював із цією компанією, але потім злякався, дав задню і готовий був дати свідчення міжнародним правоохоронним органам по боротьбі з наркотрафіком. Я маю докази цього, але не встиг. Наркомафія підключила наші спецслужби, докази також є. Далі невдала спроба отруєння, арешт, СІЗО і смерть. А тепер чуємо, як вчора у приймальні народного депутата від «Слуг народу» Олега Семінського було викрито базу наркоторгівців. У телефонній розмові він відхрещувався від цього, каже, що не знав, але очевидно, що диму без вогня не буває. Слухаємо інфо від Романа Реведжука. Наркотики – їхнє все. Ви ж пам'ятаєте, хто головний наркоман в Україні? Пригадали? Вітаю, браття і сестри, слава Господу Богу, українцям у всьому світі, слава Україні. Товариство, пригадуєте, як я розповідав вам про так звану акцію «Спіймай баригу», котру проводить злочинне угрупування, яке має ноги з Російської Федерації і робить це в Україні в час війни під прикриттям вищого політичного керівництва і правоохоронної системи. Ця історія мусила мати своє логічне продовження і, власне, під виглядом кол-центру накрили у приймальні народного депутата «Слуги народу» злочинну групу, котра продавала наркотики. У моє розпорядження потрапив цікавий аудіозапис між військовослужбовцем Збройних сил України комбатом Майманом та народним депутатом «Слуги народу» Олегом Семінським. Послухайте, що говорить народний депутат, як під прикриттям трасту він сам у себе орендує приміщення. І в цілому просто послухайте, наскільки цинізм у цих людей, котрі сидять у Верховній Раді, просиджують українців кошти і витворяють такі брудні історії, не дивлячись на те, що щодня гинуть ні в чому невинні українці. Підписуйтесь обов'язково і поширюйте це відео. Слухайте уважно. Пане Олеже, як ти, друже, приїх? Приїжджав ти сьогодні до кол-центрів, Коля казав мені, що ти приїхав, я йому дав наводку на кол-центр, за Хімпром захищав в кол-центрі. Що це таке було? Коля дзвонить, каже, Олег приїхав. Я нікуди не приїхав. Я приїхав з Чернігова, з свого округу. Приїхав до себе в офіс. У мене тут на 4-5 поверсі громадське приймання. Так, що знаходиться на 2-3, я і гадки не маю. Він прибігає. Без поліції, без ніяких цих, з тітушньою 25 чоловік. От, російський слід, от паспорта, от печаті. Які печаті, Коля? Де поліція, де що? Мені давно пофіг, ну дивлюся, я просто дивлюся з балкона, що відбувається. І от така історія. А прикинь, я же не дав облеся, щоб він перевірив, там же ж у тебе є на 2-му поверсі кол-центру Єгора Буркіна, це Хімпром, наркосиндикат, помню. Як дав? Він каже, приїхав Семінський, захищає кол-центри Буркіна. Я говорю, не може бути. Я думаю, позвоню тобі, спитаю. Ну, як то? Маячня повно, в мене нагороди від Нацполіції, тому що в цьому приміщенні з самого початку вторгнення знаходилося десь протягом півроку Нацгвардія. У мене охорони нагорода Нацгвардії, те, що я сприяв, і так далі. Він що, з зима зійшов, чи що? Чи це може замовлення чи є? От я так тобі скажу. Думаю, що по кол-центрам це 100%, що вони там є. А то, що в офіс до тебе вірвався, я не знав, я це від тебе чув, що він вирвався до тебе в офіс. Він каже, він не провокує. Ось він, будь ласка, принесе вирок суду або ще щось. Ми тобі все тут в офісі все відкривають, все показують. Ніхто не перешкоджає слідчим діям. Що трапилось, скажу, що трапилось? Да. Він з ума з ума зашедший, з ним не можна нічого робити. З глузду з'їхавши, з глузду. Ну так, він неадекватно повністю. Ну бачите, як перекрутила ситуація. Зараз, думаю, не знаю себе, хотів вже зробити пост по кол-центрам. В Одесі там закрили ті кол-центри, в Дніпрі, да. І зараз в Києві. А я бачу, що адреса, бачу, що 2-й поверх, а я ж в тебе був 4-5 поверх, думаю, ну то не ти. Кажу, Коля, їдь штурмуй кол-центр. Він поїхав, каже, а там Олег? Я не може такого бути. Де ти? Де кол-центр? Питання дуже велике,
будь ласка, слухайте, та вони можуть оглядати мою приймальню. Я ж не ідіот, розумієш? Як тобі сказати, нормально? Ну, вони проводять слідчі дії, вони роблять обшуки. Питань нема. Тільки якщо вони вдаруться до мене, до приймальні. Ну, до речі, поліцейські кажуть, що вони там ошукують другий, третій поверх. Господі, я готов приймальню відкрити, але без цього маски-шоу. Вже прибула слідча оперативна група. А, чекай. Блять, виводять когось із офісу. Я просто, у мене доступ є. Да. А там 100% центр хімпрому, там бурки. Ну, я знаю 100%. Все, блін, ну треба було тобі якось цей... Ми б вигнали їх чертям собачим. Ну, майже ж офіційно договорився, офіційно, так що ж. Просто так склалося, що на 4-5 цей. А потім, коли вже там буде заява офіційна поліції, то тоді вже і я документую, що виявилося, що знаходиться дійсно цей кол-центр знаходиться. Ну, і що ж кол-центр Єгора Буркіна на картелі? Я можу прокоментувати, що дійсно виявилося, що в цьому знаходилися, але ж для чого було. Ну, це вже не має значення. Дивись, абсолютно нісенітки. Я просто в шоці, що ти там з'явився. Розумієш, Микати? Якщо ну, ти там можеш... Слухай, якщо вбивця поруч буває людина, ти проти, це ж не співучасник. Значить, я не кришував, я до цього будівлі, я офіційно ніякого відношення не маю. Я вже пояснив поліції і вже надали договори оренди. Значить, народним депутатом під громадську приймальню цього приміщення. Договір, до речі, був укладений з 19-го року. Нічого пояснювати нікому я не збираюсь. В партійний чат я написав, що, колеги, ситуація, похоже, тут прояснюється. Значить, вивели групу молодиків. Сподіваюся, що це просто збіг обставин. Але ніхто народному депутату не дозволяє переміщатися з тітушнею, погрожувати. Та не тітушня, то хлопці, які воювали. Теж не робити таких заяв, бо вони приїдуть за цю тітушню, бо буде ще до тебе претензія, розумієш? Не кажи такого. Я, по-перше, нікого не обзивав, я фільмував. Ну, я ж не знав, дійсно, дивись, ти бачиш, що... Тож, розумієш, що вони продають наркотики, оце одна біда. Так хто знав, ви б хоча б попередили, вигнали як і ці, блядь, як жарних лисів звідси. Тому що ну, не можна дійсно, я звідки то знав. Я тепер пам'ятаю, що ці хлопчики такі якісь охорона їх ходила там. Тепер отримали ці, що хтось тікав уже від машини, тут ну щось таке було. Це збіг обставин просто. Зараз я ще рахами скажу, що знайшли молодиків кришування. Ніякого як такого не було. Ну, це ну, давай, ти нам дзвони рахами зараз, я призвоню. Далеже. Ну, насчет исключения з фракції ви немножко подзагнули, тому що. Хто такий Микола Тищенко, він є член фракції. Хто буде виносити? Правоохоронні органи можуть винести. Ну так я ж тобі за це й кажу. Він є член фракції. З Давидом ми довго общались, розказував мені про цих хіміків. Ну так хто ж знав, ну дайте запит, або взяли б їх на перевірку. Ну штати та і компанії власника цього будинку, ну вже ж він перевірив, немає руського сліду, там нічого немає. Ну, що писати за кожним орендатором, який знімає каву чи якусь хуйню, звертатися до СБУ, ви перевірте, будь ласка, ну це не сенітниця. Якщо б я знав, що тут таке, ну повір, мене ж Василь Васильович на телефоні, де вже таке допустив. Просто працюють незамітно, молоді люди ходять, ну які питання, ну роботодавці знімають їм офіс. У мене айтішники в голові було, друже. Там маса комп'ютерів, маса всього стоять. Я думав, айтішники перед цим знімали там американські айтішники, які мультики писали. Тому я думав, ну, дивись, мені поводу для військовства не було. Поясни, будь ласка, це просто чисте співпадіння, я Давиду вже все пояснив. Ну, ти з Василем Васильовичем на зв'язку з малюком, так ти йому набери краще. Ти йому краще набери зараз і скажи за цю ситуацію, бо це в нього на контролі цей хімпром. Я ж знаю, що я ну, свою позицію знаю, хто якщо чи не знає. Треба... Просто вийшло чисте співпадіння, що в одному офісі знаходяться хіміки і знаходиться приймальня народного депутата. Крапка. Ти поговорив з малюком? Ти дізнався, я тобі скинув. Не бере трубку. А Стефанчук тобі не звернув по цьому питанню ще? Ні, я тільки з Давидом Рахами маю цей контакт. Там же, дивись, там все зв'язано з хімпромом, з Єгором Буркіним, він же Єгор Левченко. Зараз як буде інформація тобі, а коли тобі малюк відзвониться, то маякни мені. Бо він, якщо... Він не набере трубку. Я думав, що... А ти кажеш, що ти з ним на зв'язку, і я це вже зараз... Ні, не завжди, я ж не Зеленський, щоб мене одразу брати. 15.05, 2.02, 15.05. Ну, а на зв'язі. Ну, не берешь сейчас трубку, не хочешь, значит.
Слушай, мені нічого боятися. Здання у мене прикрите трастом. Я один із 16, по-моєму, слуг народу, який одразу подав декларацію. Що, які питання? А що в Колі в голові, не знаю. На фракцію він подати не може. Слушай, якщо мені позвонить президент, я хуйню таку на себе брати точно не буду. Ти чого? Від нас з вами залежить наше майбутнє. Єднаймося, бо тільки в єдності довкола України ми зможемо дати вирішальний бій цій мафіозно-олігархічній системі. Слава Господу Богу і слава Україні! Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!